50 львівських трамваїв змінять маршрут. На вулиці Івана Франка ремонтуватимуть колію. Через це із 22 години 17 листопада і до ранку 20 листопада електротранспорт курсуватиме із частковими змінами. Маршрут номер 8 їздитиме від Академії мистецтв до вулиці Вернадського і в зворотньому напрямку. Трамвай «Дев'ятка» від зупинки «Залізничний вокзал» через вулицю Руську на вулицю Личаківську, а в зворотньому напрямку через вулицю Дорошенка до кінцевої на «Залізничний вокзал». А на маршрутах номер 3, 4 і 5 на час проведення робіт електротранспорт взагалі не курсуватиме.